Біля меморіалу «Вічна пам'ять, вічна скорбота», що на Купостяному кладовищі, кипить робота. Комунальники вже привели до ладу прилеглу територію, прибрали сміття та покосили траву. Нині зеленбудівці облаштовують клумби та висаджують квіти. Вони будуть квітнути до самих морозів. От, це те, що нам треба. Кольори, ви ж бачите, дуже різні. Петуня взагалі там не можна перерахувати які. От, а чорнобривці лимонного кольору, жовтого і оранжевого. Цвіти були закуплені в кількості 1700 штук. Як і завжди, в кожному році традиційно наше підприємство займається завозом води на кожне кладбище і вивозом мусора. На даний момент було вивезено 615 тонн мусора. Облаштовують комунальники і території біля пам'ятних місць у Заводському районі. Сьогодні працюють поблизу меморіалу загиблим воїнам. Також зеленбудівці вже висадили у районі понад 1000 нових квітів. До 76-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні в районі проведено упорядкування меморіалів, пам'ятників, місць поховань загиблих учасників та жертв Другої світової війни. Так, працівники КРБП «Зеленбуд» впорядкували територію біля меморіального комплексу по вулицям Скворцова та в селищі Підпорожня. Цьогоріч 8 та 9 травня містяни відзначатимуть в умовах карантину, без масових зборів. А в поминальні дні запорожців, які вирішать відвідати кладовище, закликають дотримуватись дистанції, користуватися антисептиком та одягати маску. Ілона Скидан, Юрій Поворознюк, телеканал Z.